Денис, Полтава. Тут просто пан Артем сказав, що один випадок у Переяславі перекреслив там скільки 48 чи скільки випадків, коли 18. патрульні прийшли на допомогу. 18 за останні Так от, я півтора року. хочу сказати, що це був не один випадок. Не один випадок у Переяславі перекреслив це все. Це все перекреслили поліцейські з Харківського метро, котрі вибивали гроші у людей. Це все перекреслили поліцейські Кременчука, котрі прийшли на допомогу п'яним колегам та ледь не втопили чоловіка. Це все перекреслили події під Києвом, коли було розстріляно, поліцейські розстріляли своїх. На наступний день після переяславських подій патрульні поліцейські Борисполя на пішохідному переході збивають хлопчика. На щастя, швидкість була невелика, але і хлопчик не постраждав. Також хотілося б згадати ситуацію, коли патрульна катувала Безхатченка, щоправда, її вже притягнуто до кримінальної відповідальності. То в мене питання до пана Артема. А скільки за минулий рік було притягнуто поліцейських до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів? Дуже багато. Точна цифра до Державного бюро розслідувань, тільки воно притягає до відповідальності. Між іншим, я б хотів би зауважити одну річ. Як ви думаєте, раніше поліцейські не порушували закон? Скажімо, років 20 тому. Порушували. Поліцейські чи міліція? Міліція, ще радянська, пострадянська. Артем. Просто комунікаційне сприйняття. Ми зараз бачимо в телефоні і одразу через 30 хвилин... Міліція до цієї реформи, яку спробували зробити, вона була жорстоко репресивним органом. І ти про це прекрасно знаєш. Тупо репресивний орган. Поліція є законним репресивним органом. Це те, що платник податків... Це називається... узаконена репресія, якщо ми хочемо притягати до відповідальності. Ти працював репортером. Я не виправдовую. Можна я думку закінчу? Будь ласка. Тому ми не приховуємо жодного такого випадку. Його, власне, неможливо приховати, коли будь-яке, я не знаю, правопорушення цієї поліцейської, яка копнула ногою двічі Безхатченка п'яного на лавці, що є, звісно, неприпустимим. Але, в принципі, як вам сказати, я не виправдовую її, не настільки уж суспільно небезпечне з точки зору вона допустила правопорушення, але допустила. Повірте, у нас дуже багато скарг на поліцію. Чого ви не там з цими п'яницями, з цими волоцюгами, чого ви на них так дивитеся і не ганяєте їх? Саме тому іноді поліцейські бояться, що одна допустила ось таку помилку і копнула його двічі ногою, притягнута до кримінальної відповідальності, а людина з вікна це зняла. Зараз завдяки цьому неможливо нічого приховати. І ви знаєте про будь-який, про цей випадок поліцейського. Про те, що поліцейські на переході, слава Богу, без тяжких наслідків ударили корпусом автомобіля хлопця. Про будь-які інші. У вас складається враження, що це скрізь таке. Ні. Це просто наше життя, все в онлайні. Тобто неможливо приховати жоден випадок. Ми і не приховуємо, ми і притягаємо до відповідальності кожного правопорушника. І не відмазуємо його відповідальності. Є підстави запідозрити або в дрібному правопорушенні, або в серйозному злочині, на службі чи поза службою. Притягаємо, відповідаємо. Зараз проведені після випадку з Переяслав серйозна робота з кадровими підрозділами, які посилили значно таку дисциплінарну, жорстку роботу, зокрема і поза службою з поліцейським. Як надовго? Це процес постійний. Поліція була і буде, це становий хребет правоохоронної системи. І, даруйте, таке скрізь. Знаєте, скільки кримінальних проваджень проти поліцейських, скажімо, Франції під час протестних акцій жовтих жилетів? 170 з чимось поліцейських Франції притягнуто до відповідальності за перевищення влади мінімум, а як максимум за більш тяжкі злочини під час цих протестів. Це завжди. Поліція не може бути постійно... застосовувати примус, силу і десь не припуститися помилки, десь не дотиснути, а десь перетиснути. Система працює тоді, коли є адекватна відповідь на це. І якщо у нас є порушення з боку поліцейських, повірте, ми їх не приховуємо. У нас найпотужніший в оперативному сенсі зараз департамент внутрішньої безпеки Нацполіції. Наш гай шумить, так ганяє всіх, особливо тих, хто порушує закон і документує, притягає до відповідальності, безумовно, зі слідством ДБР. Оскільки тільки слідчий ДБР може розслідувати поліцію. Тому тут і це також є свідчення реформи. Ми нічого не приховуємо, і ми на видноті.